Сьогодні ми поговоримо про те, як завести кошеня. Притулки та центри порятунку тварин є чудовими місцями, де можна знайти багато кошенят. Саме тут потенційні власники можуть отримати хороші поради щодо вибору ідеального кошеняти. Також вас можуть купити у надійної людини, яка розводить котів на продаж. Потенційним власникам слід відвідати продавців до покупки. Тут вони дізнаються, якими ви станете, коли виростете, познайомившись з вашими мамами.